8:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Хмельницька дитяча стоматологія до кінця цього року змінить локацію. Із вулиці Подільської 171/1 на Разіна-1, де за цією адресою знаходиться міська дитяча лікарня. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, стоматологія знаходиться у приміщенні житлового будинку, куди важко дістатись через незручну транспортну розв'язку. Борис Ткач додає, переїзд покращить умови прийому пацієнтів. Це дійсно так. Однозначно дати ще поки що назвати не можемо, але впевнені на 99%, що це буде в цьому році. Наразі завершується, на етапі завершення, ще буквально день-два, завершується ремонт приміщення. Це буде одне крило поліклініки дитячої лікарні. Після цього ще потрібно буде монтаж нового обладнання. Після цього демонтаж обладнання там, де поліклініка перебуває зараз, і перенесення його туди, тобто якийсь час це ще займе. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького триває підготовка вистави «Свято онлайн». Про це повідомила автор п'єси Марина Бортник-Гулевата. За її словами, вистава «Свято онлайн» – це інтернет-екшн про віртуальну реальність та її вплив на життя підлітків. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій, вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі, у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 19:00. 16 громадських проєктів переможців визначили під час засідання Комісії з питань бюджету у Хмельницькій міській раді. Про це повідомила начальник управління економіки міськради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді із 102 поданих проєктів відібрали 28. З них і визначили 16 переможців. Ці проєкти будуть реалізовуватись у 2019 році. На це виділили 2 мільйони гривень. Взагалі, сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. Це була остання інформація випуску. Побачимось о 13:30.